Привіт, друзі! Починаємо URust Conference 2024. Формат конференції такий самий, як був минулого року, онлайн. Минулого року ми досить успішно її провели. У нас було близько 14 спікерів. Дім, ти на фронтстейджі. Вибач. Перепрошую. Почнемо спочатку. Ем, До Конференція проходить в онлайн форматі, але у нас є також офлайн фан-зони, з яких офлайн фан-зона в Києві, з якої можна спостерігати за конференцією. М, Конференція стала можлива завдяки українській спільноті і організована на волонтерських засадах членами української спільноти і підтримкою декількох компаній. Ми, як українська спільнота, маємо деякі досягнення. Ось вони перераховані на цій діаграмці. Цей переклад растбуку і сертифікаційна програма, і буткемп, який ми проводимо двічі на рік. І ця конференція, яку ми вже не вперше проводимо. Нас основне спілкування відбувається в Телеграмі. Там нас більше ніж 1500. Запрошую вас долучатись, якщо ви ще не в чатику. Пару слів про наші цінності: це взаємодопомога, відкритість до альтернативної точки зору, культивація open source культури та підтримка один одного та дружнє ставлення. Минула конференція пройшла досить вдало, багато людей відвідало її. Ми зібрали $8230 на потреби ЗСУ, що знову ж таки стало можливим завдяки вашій участі. Тому так, ми проводимо цю конференцію повторно. От в подібному форматі єдина відмінність, що є фан-зона. Наразі ми зібрали вже $4300 і збір продовжується. Можна докупити квиточок. Всі кошти за квиточки будуть передані у фонд «Повернись живим». І ті, хто придбають квиточок, також отримують записи в найближчий час. Ми ці записи плануємо викласти, але не скоро. Тому, якщо хочете швидко отримати доступ до всіх записів і підтримати наше ЗСУ, у вас є така можливість поєднати корисне із приємним. І також запрошую вас підписатися на Twitter, на LinkedIn, от зробити, можливо, репост, можливо, ваші колеги теж побачать і долучаться, куплять квиточок. Я думаю, це в наших спільних інтересах. Як я вже сказав, це все можливо завдяки спільноті, дружній спільноті, і десь півсотні активістів, які активно залучені в процес організації цієї конференції, а також підтримці світових експертів, які добровільно і безкоштовно взяли участь у цій конференції. В цьому році це 16 спікерів. І, звичайно, спонсори та партнери, які теж вклалися у те, щоб
Цей захід відбувся. Ем, Серед них НІР. Ем, НІР нас підтримував минулого року і в цьому році підтримує. НІР – це хаб е, розробників, е, які використовують протокол НІР і будують ем, на Расті, для Расту і не тільки на Расті. Також долучились до спонсорів Kumeka Team. Це є офіційна Solana спільнота в Україні. Вона поєднує Rust Solana розробників, Web3 ентузіастів, інвесторів, і це все заради розвитку стартапів та українського бізнесу. Також Bohemia Automation. Bohemia Automation є інноватором, спеціалізованою на Rust розробці і в сфері IoT. І Out the Box Systems – компанія, котра спеціалізована на Rust. Долучайтесь до Out the Box Systems, якщо вас цікавлять проекти на Rust, і ви хочете бути частиною команди, котра цінує інновації, прозорість та довготривалі стосунки. По формату. Формат 20-30 хвилин на основну частину. Під час цієї частини спікер розповідає, доповідач розповідає те, що він хоче розповісти, і потім від 10 до півгодини, а можна насправді і більше, тому що ми не обмежені, насправді, спікер відповідає на запитання. Поки є запитання, поки в спікера є можливість продовжувати відповідати, можна ставити запитання, ми постараємось озвучити максимум. Як ставити запитання? Знизу є кнопочка QA, через QA можна ставити запитання. Всі запитання, будь ласка, через QA. Тобто на доповідь виходить від 30 до 60 хвилин, можливо, деякі триватимуть довше. У нас цього року, так як трішки більше спікерів, є 2 трека. Кожні 20 хвилин починається нова доповідь. Тобто виходить, що у вас немає можливості послухати всіх спікерів, тому що вони накладаються, вам доведеться вибирати. Але тих спікерів, на доповіді яких ви не потрапите, ви зможете отримати доступ до запису. Також о 1-й годині буде перерва невеличка на обід і закриття Остання доповідь починається о 16:40 і закриття в 6 до 6. Я думаю, ми вже завершимо. І після 6-ї починається автопаті в 3 містах. По-перше, Київ, де є фан-зона, де вже якась частина людей зібралась і звідти буде спостерігати за конференцією. Якщо ви ще не там, то, будь ласка, долучайтесь, там комфортно, там є пиво, там є кухня, там можна поспілкуватися з іншими Rust-ентузіастами. І після 6-ї там продовжиться все в форматі автопаті. А в Берліні ось і у Львові. Ось за цією адресою. У Берліні та у Львові просто автопаті після 6-ї. До 6-ї немає сенсу туди приходити. Після 6-ї, будь ласка. Знову ж таки, наше основне спілкування відбувається наразі в Телеграмі. Якщо ви ще не долучились до чатику, будь ласка, долучайтесь, там у нас є канал, всі оголошення, якісь новини світу Расту, спілкування, там ви можете завжди поставити запитання. Будь ласка, долучайтеся.
Дякую. І тепер давайте перейдемо до нашого першого спікера. Наш перший спікер Максим. Максим є розробником, Rust-розробником сеньорського рівня із аж 6 роками досвіду саме розробки на Rust. Це вражає, так як насправді з таким великим досвідом саме на Rust людей одиниці. І що я ще можу розповісти про Макса, що він теж є українським Rust-євангелістом, він бере активну участь в організації і брав активну участь в організації. І першої конференції він особисто зацікавив декількох спікерів, і в другій конференції. І з ним завжди приємно та цікаво спілкуватись. Його доповідь буде на тему парсинг тексту за допомогою SIMD. Іноді треба витягти обмежену кількість інформації з великого обсягу тексту, і традиційні бібліотеки для розбору тексту не підходять для цього завдання. Тому що компілятор не завжди оптимізовує код так, як треба. І у цій доповіді Максим розповість, як можна оптимізувати цей процес, як можна максимум вижати із компілятора, із процесора, із заліза, який у вас є, і зберегти кошти вашого клієнта. Макс, будь ласка. Да, дуже дякую, Костя. Ну, я не знаю, наскільки там максимум буде, але спробуємо вижати, скільки зможемо. Мене звати Максим Воробйов. Всім привіт. Я працюю в Volition Technologies. Ми займаємося високочастотною торгівлею, і для нас важливий перформанс. То сьогодні я розкажу, як ми обробляємо великі масиви тексту і за допомогою Rust використовуємо для цього SIMD. Для того, щоб почати, про що ми будемо казати, що таке SIMD, для чого його взагалі вигадали, як його можна використовувати. Продивимось декілька випадків використання, і будуть приклади, зануримося у код, розберемо, поверхнево розберемо деякі SIMD операції і подивимось, які переваги він надає. А також проговоримо, чому його напряму, якщо і використовувати, то тільки в окремих випадках. В яких випадках ми його можемо використовувати, в яких ні. І так, поїхали. По-перше, що таке SIMD? Це розшифровується як Single Instruction Multiple Data. Тобто у нас звичайні операції в процесорі, вони приймають на вхід якісь дані з якихось регістрів, і зазвичай це якесь одне, там декілька чисел, і вони якусь роблять операцію. В операціях SIMD відбувається те саме, тобто це якась операція, але на вхід приходить вектор. Так працюють всі GPU, але також такі інструкції є в CPU. В CPU вони набагато менші, ці вектори, вони набагато менші. От, наприклад, у нас тут на вході є два вектори, і на кожен елемент вектора у двох відповідних векторах X1 і Y1 відбувається одна інструкція. Ці інструкції відбуваються одночасно, тобто це паралельно обчислення багатої кількості даних за допомогою якоїсь одної інструкції.
Бувають інструкції не тільки на 2 вектори, бувають на 3 вектори. Взагалі, як вигадали, чому це вигадали? Почалося все з Intel. Для обробки відео він додав спеціальні регістри MMX, які були 64-бітні. На 97-й рік це був досить великий регістр. Pentium 2 за допомогою цього допомагав обробляти відео, щоб воно там не тормозило, декодити його. І дуже швидко випустили розширення до цього MMX, оскільки він блокував процесор, тобто ця операція виконувалась не в паралель з іншими операціями процесора. Розширили до того ж до 128 бітів. І також додали паралельність, тобто це обчислення може відбуватися паралельно з тим, як процесор обробляє синхронний код. Так з'явилося SSE. Почалося змагання в ці роки між AMD і Intel. AMD перехопив ініціативу, і наступні там 10 років він розробляв свій стандарт, який називався спочатку AMD 64. Наразі він називається x86-64, тобто Intel вже його запозичив також собі, але дуже довго використовувалися 128-бітні. І досить недавно у нас з'явилися 256-бітні 10 років тому AVX. Після цього Intel спробував розширити на 512, AVX 512, починаючи з Xeon, але вони дуже багато витрачали енергії і, відповідно, перегрівалися CPU. Відповідно, їх прийшлось Intel в деяких процесорах навіть вимкнути. Тобто наразі в більшості випадків більшість CPU підтримує 256-бітні. Взагалі, якщо ви подивитесь свій код, як він після того, як його скомпілювали, тобто машинний код, асемблер, то ви можете побачити, що компілятор дуже часто використовує ці інструкції, навіть то, що ви не пишете такий код, компілятор все одно деякі операції перетворює, оскільки він бачить, що так буде швидше. Можна подивитися ваш disassembler код і, відповідно, якщо ви побачите регістри XMM, вони зараз 128-бітні, то це буде SSE інструкції. Якщо ви побачите YMM, то це 256-бітні AVX2 чи AVX. І якщо ZMM, то це 512 біт, AVX 512. Але Intel навіть примусово вимикає зараз у 12-му і 13-му поколінні процесорів. Вони намагаються зробити архітектуру такою, щоб воно не перегрівалося, бо оскільки коли процесор перегрівається, включається тротлінг, понижується частота і навпаки замість прискорення ми отримуємо повільну систему. Rust дуже добре працює з SIMD. Як я казав, компілятор може перетворювати за вас. Цей процес називається векторизація. Тобто ви, наприклад, пишете якийсь код, наприклад, йдете по якомусь ітератору і сумуєте числа. Скоріш за все, ваш код буде перетворений для того, щоб це обчислення відбувалося на AVX чи SSE. Насправді, по замовченню, компілятор використовує SSE, щоб покривати більшу кількість процесорів, коли ви компілюєте, білдите з флагом реліз. Окрім цього, є безпосередній експліситний доступ до SIMD примітивів, тобто ви можете писати за допомогою SIMD інструкцій в Rust. Це unsafe.
Це в стандартній бібліотеці є модуль Arch, і там є x86-64 підмодуль. Якщо ви його використовуєте, то ваш код буде виконуватись на AMD Intel, але на більших, але це все. Тобто на інших системах він не буде виконуватись. Також ви можете, як я казав, оскільки компілятор компілює у нас на SSE, ви можете безпосередньо ввімкнути, щоб він компілював ваш код на AVX2, тобто у вас будуть підтримуватись останні покоління процесорів. Зазвичай в облаці чи ноутбуки вони всі підтримують. Це можна за допомогою компайлер-флагів, Rust-Flags, Target CPU Native, чи безпосередньо ввімкнути Target Feature залізну AVX2. Також у Nightly у нас є Portable Synth. До речі, так, я почав про це казати і пригадав, що насправді, якщо ви використаєте STD-ARC x86-64 і скомпілюєте на інший процесор, насправді він буде виконуватись, ми це побачимо, але він буде виконуватись повільно, оскільки на інший процесор, який не підтримує AVX, наприклад, цей код буде перетворений в послідовний код. І так, Portable Synth фіча в Nightly Rust нам надає тип, який вже вбудований в компілятор, Synth. Він дуже добре зінтегрований. Коли цю фічу зарелізять в стейбл, дуже багато випадків можна буде покрити з сейф-кодом. Коли нам це потрібно? Ну, звісно, якщо ми обробляємо великі масиви даних. Зазвичай, як я казав, компайлер робить дуже гарну роботу, і він ваш код векторизує. Особливо в Rust і LLVM з цим дуже добре справляється. Але в деяких випадках у вас є якась може бути якась задача, яка потребує додаткових кроків чи не елементарної логіки, і тоді компайлер з цим не впорається. Наприклад, якщо ви рахуєте кількість слів, тобто ми побачимо деякі випадки, коли це можна використовувати. За допомогою цього ви можете зробити код таким, що він буде виконуватись навіть швидше, ніж векторизує компайлер. Але це unsafe. Тобто вам треба буде більше часу витратити на його тестування. Окрім того, дякую моєму рев'юверу Ілії. Він зібрав перелік бібліотек, за допомогою яких ви можете розв'язати насправді навіть корнер-кейси 99%. В нашому випадку це не підходить, але спершу я б рекомендував спробувати зробити ваш код таким, щоб він векторизувався. Якщо цього не вистачає, то можна використовувати ось бібліотеки. Наприклад, White, він додає вже ті самі SIMD-примітиви на рівні Safe, але без фіча флега Portable SIMD, тобто працює на Stable. Чим MCHR допомагає з тими випадками, які ми будемо розглядати зараз юзкейсами. Також, наприклад, деякі бібліотеки широко використовуються в партер-матчингі. Це Aho, Karasik в Regexp. Але хочу зауважити, що регекси, вони дуже повільні, дивлячись на це. Давайте перейдемо до нашої м'ясної частини. Що ми будемо розглядати? Є дуже багато випадків використання SIMD, але ми будемо тут розглядати деякі випадки, коли ми обробляємо великі текстові даних.
дані. Наприклад, якщо вам треба дістати якусь статистичну інформацію з текста, щось підрахувати, чи пошукати якісь відповідні паттерни в великому текстовому документі, або ви пишете якийсь парсер, який дістає дуже обмежену кількість інформації з текста. Тобто, наприклад, якщо у вас великі JSON і ви хочете дістати одне поле, то ваш код буде дуже швидко працювати. Якщо ви, відповідно, напишете кастомний парсер. В нашому випадку ми продивимось два приклади. Порахувати кількість слів і скільки разів якесь слово присутнє у тексті. А також я вам покажу один з прикладів, як нам допомагає це для парсингу JSON. І так, давайте перший приклад. Ми будемо рахувати кількість слів, але для того, щоб код вам був більш зрозумілий, у нас обмежено часу, я зроблю деякі припущення. Ми будемо рахувати тільки кількість пробелів та переносів з строки. В принципі, в більшості випадків це буде відповідати кількості слів, чи може там трохи буде невелика помилка. Але якщо у нас великий текст, велика кількість інформації, невелика помилка, вона припустима. А також ми не будемо враховувати UTF-8. Так, перепрошую. Давайте подивимося, як виглядає у нас на Rust. Якщо без використання будь-яких бібліотек, наш код дуже простий, дуже зрозумілий. Тобто у нас є функція CountSpaces_iter. Я, відповідно, роблю inline never, щоб компайлер не оптимізував за межами цієї функції. І ми рахуємо, йдемо по всьому слайсу U8, оскільки ми працюємо тільки з ASCII, це припустимо. І ми рахуємо кількість пробелів чи нових стрічок. Тобто, якщо наш символ відповідає, то у нас буде bool true, перетворюємо в одиницю і потім сумуємо кількість одиниць. Якщо ми подивимось на код AVX, то він вже набагато більший. Так? Перше, що ми побачимо, це ми використовуємо безпосередньо те, що я казав, модуль x86-64. А M256 – це вже нам вказує, що ми використовуємо 256-бітний AVX2 регістр. AVX-2 відрізняється тільки операціями, тобто в AVX2 більше операцій підтримується. Потім з такою сигнатурою у нас завжди йдуть операції. Тобто у нас з яким регістром працює операція? 256, тобто це AVX. Що вона робить? Порівняння. І який вихідний? Яке значення на виході? Ось ми будемо використовувати 3 операції. Як це буде працювати? Перше, та сама сигнатура. Що ми будемо робити? Ми будемо йти по тексту, але будемо вже йти не посимвольно, а ми будемо його розбивати на слайси по 32 байти, щоб один слайс вміщувався в регістр. І ми такі слайси будемо порівнювати з нашим пошуковим запитом. Наш пошуковий запит – це кожен символ, буде чи пробіл, чи нова стрічка. І на виході у нас проміжний результат – це буде бітова маска, там, де в нас пробіли замачилися, там у нас будуть одинички. Ми їх потім просто підсумуємо. Спочатку підготовуємо наші запити, ми вже бачимо unsafe. І наша функція промаркована unsafe також.
Хоча, в принципі, я впевнився, що тут все сейф. Значить, ми перше підготовуємо наші пошукові запити. У нас заповнюється весь регістр. Set1 розмножує цей пробіл на весь регістр, тобто 32 байти. Так само ми підготовуємо 2 запити. Потім ми алайнимо наш буфер до регістра 256. Для чого це відбувається? Процесор працює з пам'яттю таким чином, що, по-перше, вона завантажується в кеш процесора, потім він отримує доступ. Далі, якщо у вас регістр 256-бітний, але це стосується всіх регістрів, то у вас дані повинні бути заалайнені до цього регістра, щоб ви могли швидше завантажити. Тобто вся пам'ять вона ділиться на рівні проміжки, які починаються відповідно з однаковими інтервалами. Тобто, наприклад, якщо ми використовуємо 8-байтні регістри, то у нас будуть алайнмент на 8 байтів, і відповідно ваша ділянка пам'яті повинна, ваша адреса, на яку показує ваше число, вона повинна починати ділитися на 8. Відповідно, 256-бітні, то вона повинна ділитися на 32. Є операції, які дозволяють завантажувати без алайнменту, але вони повільніші. Окрім того, ще додаткова вигода тут, якщо ми заалайнимо до 32, у нас level 1, перший рівень, той, що наближчий до кора, до нашого CPU кеша, він зазвичай 64 байти. І якщо у нас ділиться пам'ять на наші адреси наших слайсів на 32, то ми можемо завантажити 2 слайса в один рядок пам'яті кешу L1. Відповідно, завантаження завжди відбувається за одну операцію. Тобто, коли ви завантажуєте якесь число з пам'яті, з раму, завантажується все, що навколо, так, щоб число входило відповідно 64 байти. У вас це мінімальна операція завантаження до L1. І у нас вміститься одразу в L1 два слайси. Але ми викидаємо те, що було на початку і на кінці, те, що в нас не вписується. Тобто там в сумі буде до 32 байтів. Ну, це не велика помилка, це припустимо. Далі ми йдемо по цим слайсам. Через це я сказав, що, в принципі, це можна маркувати як сейф, оскільки ми використовуємо растівські вбудовані, оскільки ми використовуємо ітерацію, вона вже переконається, що ми не вийдемо за межі ось цього слайса. Тобто у нас тут буде завжди доступ до пам'яті, якою ми володіємо. Тобто, в принципі, це сейф. Значить, що ми робимо з кожним слайсом? Порівнюємо з пошуковими запитами. На виході у М1 це буде 32 байти. Тобто ми тут оперуємо 32-байтними регістрами, кожна операція, відповідно, видає нам 32 байти. Але ми хочемо підрахувати кількість. 32 байти, вони будуть виглядати таким чином, що там, де у нас був матчинг, там у нас будуть 0xff, тобто весь байт буде зайнятий одиницями відповідний. Ну, по-перше, ми додаємо цей М1 і М2, тобто це там, де ми знайшли пробіли та нову стрічку. І після цього ми перетворюємо наш 32 байти у 32 біти. Тобто там, де у нас
байт повністю одиниці, да, 255 число, там буде 1 біт. І потім ми використовуємо count once. До речі, як я казав, ця операція виконується на арифметичних ядрах процесора, тобто вона виконується паралельно. А count once – це вже операція зі звичайним регістром. Тобто, насправді ці операції, а також завантаження слайсів у пам'ять, вони будуть виконуватись паралельно на нашому процесорі. Тобто тут ми отримуємо, а також сумування остаточне. Тобто тут ми отримуємо ще більше паралелізації. Але я хотів показати ще, як виглядає код memchr. Тобто він дуже простий у порівнянні з нашим. І ми побачимо, що, в принципі, він за перформансом теж непогано працює. Давайте подивимось, як це у нас насправді працює. Тобто я написав невеличкий приклад, який буде ітерувати по великому досить файлу. Да, у нас файл 100 мегабайтів. Ну, умовно великий, це вікі, експорт з вікі. І ми побачили, що у нас ітератор 28 мілісекунд, наш AVX 47 і memchr 12 мілісекунд. Тобто memchr дуже швидко. Але, як я казав, тут є в чому тут помилка, я спеціально так скомпілював. Оскільки ми скомпілювали на загальний процесор, зазвичай Rust не використовує AVX, оскільки це обмежує кількість процесорів, які ми покриваємо. Для того, щоб подивитися, як буде працювати AVX, але ви бачите, що цей код відпрацював. Він відпрацював повільно. Якщо ми скомпілюємо вже на наш AVX, то, відповідно, у нас наше рішення, в принципі, 7 мілісекунд, майже так само, як memchr. Ітератор вже у нас набагато вибачте, це не той приклад. Так, тут мені просто трохи закриває, тому я не бачу. Вибачте, в мене закриває субтитри. Count words. Це був спойлер. Да. Так. Тобто ми можемо побачити, що у нас наш приклад працює в 2 рази швидше, ніж memchr. memchr насправді в цьому випадку спрацював так само, як ітератор. Але далі ми побачимо, що це не завжди так. І також я хотів показати те, про що я казав спочатку. Якщо скомпілювати наш ітератор в native, тобто на наш поточний процесор, то у нас, відповідно, основна частина буде виглядати приблизно так. Тобто це той самий код. Ми бачимо, що у нас використовуються і XMM, і YMM, тобто і SSE, і AVX. Тобто він ділить на слайси, і, відповідно, оскільки йому треба, він не може відкинути, як ми відкидаємо, да, з нашим припущенням. Він по максимуму використовує всі можливості. Тобто там, де можна, він 32 байти, там, де в нього менший слайс, він 16 байтні операції. Це основний цикл, там ще є підготовка і завершення, тобто там є і синхронний прохід по хвостику. Так, давайте подивимось ще на один приклад. Ми підрахуємо кількість
слів, кількість разів слово зустрічається у тексті. Для нашого ітератора це знову-таки досить просте рішення. Тобто ми приймаємо буфер і слово, і далі ми рухаємо слайс довжиною в наше слово і порівнюємо його з цим словом. І рахуємо кількість разів воно замачилося. Якщо подивимось на AVX, так, тут я зараз знову збільшу. Якщо подивимось на AVX набагато більший на цей раз. Тобто код складніший, але я виділив основну функцію, що вона робить. У нас є якийсь пошуковий запит, тобто це у нас в цьому випадку і 32 числа розмножені на 256. Тобто у нас вектор, який наш був 32-байтний, ми матчимо по 4 символи за раз. Якщо ми будемо використовувати той самий підхід, як ми використовували, будемо матчити по одному символу, в нас буде дуже багато спрацьовувань і дуже багато буде false positives на початок слова. Да? Тобто, наприклад, ми шукаємо першу літеру, буде дуже багато спрацьовувань. Для того, щоб зменшити цю ймовірність, ми будемо використовувати матчити 4 перших символи. Відповідно, тут буде таке обмеження, що ми підтримуємо тільки слова, які більше 4 символів. 4 та більше. Тобто ми матчимо цей запит. Це 8 чисел по 8 по 4 байти. І такий самий насправді буде алгоритм, але матчиться одразу 4 символи. І одразу ми можемо сказати, в чому тут проблема, що ми взяли, наприклад, слайс 32 чи 35 байтів, ми заматчили по 4, але нам треба зсувати кожен раз цей пошуковий квері, сунути його ще 3 рази, щоб заматчити точно початок нашого слова десь в цьому слайсі. Для цього ми вже не можемо використовувати aligned слайси. Для цього ми використовуємо операцію load-u. Вона завантажить незаалайнений слайс в регістр. Далі ми використовуємо те саме порівняння, але на виході у нас вже будуть відповідно ті самі 32 байти, але там, де ми замачили, у нас будуть всі 4 байти в одиничках. І далі ми переміщаємо це в 32-бітну маску, в U32. І ми це робимо з сувами по всьому слайсу. Да? Тобто нам треба впевнитись, що ми можемо в цей буфер посунути як мінімум 3 байти далі. Тобто цей буфер повинен бути розміром не менше, ніж 35 байтів. Ми сумуємо, потім ми сумуємо ці маски. І далі ми повертаємо наш матчинг. В принципі, інша частина, вона більш-менш без магії. Матчинг буде відбуватися таким чином. Ось у нас є пошуковий запит, у нас є якась маска. Ми замачили. Насправді маска у нас перевернута, да? Тобто те, що відповідає початку, воно буде в кінці нашої маски. Значить, ми підготовуємо наш перший запит. У нас початок слова, 4 перші байти. Підготовуємо запит, завантажуємо його в регістр. Далі ми рухаємося по вікнам. У нас вікно – це 32 плюс довжина нашого слова. Тобто це ці додаткові. І ми зсуваємо ці вікна не по одиниці, як ми зсували в ітераторі в звичайному, а одразу по 32 байти. Тобто тут
ось це наша векторизація. Використовуємо нашу функцію, і далі ми повинні подивитися, чи є матчинг якийсь в масці. Якщо він є, то нам треба впевнитися, що остання частина нашого слова також відповідає. Тобто ми знаходимо всі ті позиції, де у нас був матч. Далі ми порівнюємо після того, після цієї позиції, як ми знайшли, ми порівнюємо з останньою частиною слова. Якщо є матчинг, то ми додаємо одиницю. Далі ми зсуваємо нашу маску і дивимось далі по всій масці. Тобто може бути декілька матчів. Далі все зрозуміло. І якщо подивитись на MEMCHR-код, то він дуже простий. Тобто, насправді ця бібліотека, вона якраз для цього і зроблена. Це основний use case для цієї бібліотеки. Як ми бачили, попередній use case вона виконує не дуже добре, але цей use case... Так, я зараз впевнюсь. Так, у нас comfort. Я буду шукати в тому самому тексті. Буду шукати слово Volt. Ну, ви вже бачили. Тобто наше прискорення, в принципі, працює майже так швидко, як MEMCHR, оскільки вони працювали над цією бібліотекою набагато довше. Я думаю, що вони цей випадок ще краще якось оптимізували. Але ми в 20 разів швидше, ніж векторизація на Rust. Ну і я не буду приводити код JSON, оскільки він дуже складний, але в принципі там використовуються ті самі підходи. Я привів тут приклад порівняння як з наших перформанс-тестів на маленькому повідомленні 107 байтів. Ми отримуємо вже більше, ніж в 2 рази у порівнянні з простим парсером. Тобто ми дістаємо 2 поля, 2 значення з двох полів з JSON, з невеличкого. Ця перевага набагато збільшується для великих повідомлень. Тобто, якщо ви отримаєте декілька кілобайтів чи сотню кілобайтів JSON, то ця перевага сягає іноді там 100 разів, да? Оскільки ви дістали тільки 2 поля, ви не парсите повністю. В цьому випадку я порівнював також не з JSON-парсером. Сам JSON, серед JSON, наприклад, він тут буде показувати 400 наносекунд. SIMD JSON як rate, який SIMD, він буде також повільний, він 100, оскільки вони парсять повністю весь документ. Це порівняння з NOM-парсером, який це також бібліотека, яка адаптована спеціально для парсинга текста, який також дістає тільки 2 відповідно слова, але все одно наш SIMD швидше. Я хотів одразу повторити, да, тобто це можна використовувати тільки, якщо вам дуже треба. Оскільки ми тут йдемо в unsafe код, більшість випадків нам компілятор покриває. SIMD нам надає набагато менш читабельний код. Нам треба покривати додатковими тестами. І, в принципі, може в 1% випадків це можна використати. Але ми обробляємо великі масиви, нам воно в 20 разів економить cloud cost. Да? Тобто ми набагато швидше обробляємо текст, з нашими архівами працюємо і, відповідно, набагато менше ми платимо. А також воно надає нам змогу швидше реагувати. Да? Тобто наш latency зменшується.
В принципі, це все, що я хотів сказати. Якщо є якісь запитання, так, зараз подивимось. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, було не дуже нудно. Привіт, Максим. Так, Так, привіт. Ігор, привіт. Привіт, Ігор. Максим, дякую за твою доповідь. Я маю йти вже по наступну сесію, тому залишаю Ігоря. Ігор проведе QA-сесію. У нас багато питань. Ось наразі 8 питань до тебе. А всім приємно залишатися. Дякую, Костя. Так. Кого цікавить токенізація, то прошу долучатись до наступної доповіді, яка починається через 3 хвилини. Так, дякую, Костянтин. І дякую, до речі, Максим, це була чудова презентація. У нас є дуже багато класних питань від аудиторії, і я почну з дуже цікавого питання від Юлі. Чи може явне використання Сімди, якщо воно використано некоректно, дати протилежний ефект і збільшити час виконання? Ну, звісно. По-перше, ви бачили, що відбувається, коли скомпілювати не на свій таргет CPU, так? Тобто операції будуть виконуватись, але якщо ви компілюєте на SSE, наприклад, то AVX код компілюєте на SSE, то він буде навіть гірше виглядати, ніж в кінці, ніж той самий векторизований код. Але якщо ви пишете цей код, ви використовуєте, ви змагаєтеся з дуже великою командою розробників, там тисячі і тисячі дуже розумних людей, які пишуть компілятори, які пишуть ці оптимізації. Тобто вам потрібно бути дуже впевненими в тому, що ви робите, в чому ваша буде перевага над ними. Ваша перевага, що у вас є якийсь специфічний use case, а вони покривають загальні use cases. Але хочу сказати, що в більшості випадків вони будуть те, що вони зробили, там LLVM компайлер, той самий, як Rust перетворює код, це буде працювати краще, ніж ваш кастомний, на жаль. Ну, чи навпаки, не на жаль, це дуже добре. Але якщо ви знаєте, що робите, то це можна робити. Сподіваюсь, що це відповідає. Да, дякую. Ще таке от питання. Коли питання наступне. При компіляції в іншу архітектуру при використанні std Arch, ти казав, що прибирається векторизація. А чи будуть інші оптимізації, які будуть таргети специфік для тієї архітектури? Так, зараз я намагаюся зрозуміти. Ну, окей, я трошки інакше запитаю. Коли ми компілюємо не під, наприклад, не під AVX 2, Так. і чи будуть оптимізації під MMX? Якщо ми компілюємо SIMD код, Так. чи якщо ми написали SIMD код і він використовує безпосередньо операції AVX, наприклад, в такому випадку воно буде скомпільовано, скоріше за все, я точно не знаю, я вам не можу сказати, чи буде воно використовувати MMX, я думаю, що буде, чому б ні, але у компілятора, коли ви пишете код в такому стилі, що ви безпосередньо кажете йому, що робити, з кожним регістром, в нього набагато менше можливостей оптимізувати ваш код, чим якщо ви використовуєте якісь примітиви типу ітератора, які надає мова. Тобто ви вже безпосередньо вказуєте, як робити операцію. Коли ви використовуєте ітератор, ви в принципі описуєте більше свою задачу. Ви
декларуєте, який результат ви хочете отримати. З безпосередньо використанням цих примітивів ви пишете, як її виконувати. Тобто він не може оптимізувати її, оскільки він не знає, може ви дійсно хотіли таку послідовність, він не може змінити послідовність цих операцій. Так, І через це, в принципі, навіть якщо він буде використовувати MMX, воно буде виконуватись повільніше, ніж якщо б ви написали загальний код. да. Я б ще додав, що в таких ситуаціях, якщо ви вмієте імплементувати свою операцію для великого сім'ї, це також може пришвидшити менший сім'ї. Тобто, якщо у вас ви можете швидко зробити під AVX 512, то воно також буде швидше буде працювати на AVX 2. Чому? Тому що у компілятора не буде залежностей між різними операціями. Тобто, якщо операції можна робити паралельно, це пришвидшує операції, навіть якщо вони робляться не у сім'ї. Так, дуже влучно. Так, а от ще таке це дуже цікаве питання, що зараз у чіпах з'являється NPU, і як його можна зручніше використовувати? Я не працював з NPU, та не можу сказати. Я навіть не бачив, щоб якісь були спеціальні для цього в Rust, в растівській бібліотеці якісь примітиви з'являлися. Я думаю, що тут треба покладатися перше на компілятор, да, тобто якраз в цьому випадку можливо LLVM вже може якось це використовувати. І, в принципі, там він оптимізований же для відповідно матричних обчислень. Тобто, я думаю, що коло задач, воно більш вузьке. Але я не можу тут відповісти на це запитання, вибачте. Дякую. Ну, це не дуже страшно. Це трохи паралельно до SIMD, але стосується так. Таке питання. Як реалізується портативність використання SIMD і що відбувається, якщо процесор не підтримує SIMD? Чи буде помилка? Ну, як ми бачили, помилки не буде, але давайте роздивимося знову два випадки. Коли ми пишемо загальний код і ми його компілюємо для якогось таргету, у нас завжди компілятор, якщо компіляція пройшла, да, якщо не було помилки компіляції, то ми можемо бути впевнені, що цей код буде виконуватись без помилки, да, на тому таргет CPU, який ми запитали. Якщо вона не зможе скомпілювати на наш таргет CPU, якщо деякі інструкції там не підтримуються, то у нас компіляція зафейлиться. І навпаки, якщо ми оптимізували код і написали власно якісь примітиви, вони backported для до інших процесорів. Але, як я казав, це не оптимально. Дякую. Так, і тут два питання. Який максимальний розмір файлу, який максимальний розмір файлу, чи є обмеження на розмір файлу, і чи є залежність між розміром файлу та часу на обчислення? Ну, звичайно. Да, тобто тут у нас лінійна залежність, оскільки ця операція, ми рухаємося по слайсу, у нас відповідна лінійна залежність від того розміру, який ми обробляємо. Що це надає? Да, якщо у нас код написан супероптимально, і ми його порівнюємо з кодом, який не оптимально працює, наприклад, він працює в 2 рази швидше, наш код. Да? Якщо ми обробляємо файл там 100 мегабайтів за 7 мілісекунд оптимальним і за 14 мілісекунд неоптимальним,
кодом, у нас різниця 7 мілісекунд. Але якщо ми збільшимо розмір в 1000 разів, відповідно, у нас буде 7 секунд і 14 секунд. Да? Різниця вже не 7 мілісекунд, а 7 секунд. Тобто це у нас швидкість в рази, а не на скільки-то. Тому зі збільшенням розміру ця відстань нашого оптимального коду від неоптимального, вона збільшується. Чудово, дякую. А от як нам взагалі робити от align до 256 біт, і як це взагалі відбувається на практиці? Ну, насправді, як я показував, для цього є примітиви відповідно в Rust. Да, у нас є інструкція, ми її на слайс викликаємо align to і вказуємо, до якого типу. Насправді тут може бути і 64, тоді у нас буде відповідно якийсь хвостик та голова, і середина цього буферу, вона заалайнена. Тобто в чому тут секрет? Наш буфер може починатися там з адреси, наприклад, з одиниці. Так? Наша пам'ять завантажує в кеш процесора L1 64 байтні рядки, які починаються з адреси, яка ділиться на 64. Тобто, коли ми завантажуємо, наприклад, наш слайс починається з одиниці, ми завантажуємо цей слайс, в нас корисного вже 1 байту немає. Якщо він починається з 63, то ми завантажимо 63 байти, які безкорисні, нам не корисні, і тільки 1 байт буде в кеші завантажений, який корисний. По-перше, по-друге, якщо ми завантажуємо заалайнений слайс в той самий регістр, то це відбувається швидше, бо процесору не треба вирізати та складати для того, щоб завантажити в регістр. Відповідно, для цього ми і робимо цей alignment. Тобто цей буфер буде поділений на 3 слайси. Перший – це викидається голова до першої адреси, яка ділиться на 64. Далі іде основне тіло, і далі викидається хвіст, який залишається, який не влізає там в ці 64, в 32 байти. Вибачте, тут ми алаємо до 32 байтів. Добре, дякую. А чи можливо є якісь алокатори, які дозволяють цей alignment зробити зразу? Насправді ми можемо навіть не алокатор використовувати. Ми можемо описати наш тип таким чином, щоб наші дані були одразу заалайнені. Да? Тобто, якщо ви, наприклад, зробите вектор з ось цих даних, вектор з M256i, то вони одразу будуть алоковані за алайненому вигляді. У кожного типа в зачекай. Rust є alignment. А якщо в тебе буде такий вектор із M256 і I, чи це буде означати, що ми в нього чи можемо його використовувати як вектор байтів? Ми можемо, звичайно, оскільки це на нижньому рівні все це вектор байтів, да, це слайс байтів. Ми можемо його перетворити, наприклад, memTranspute в слайс байтів, звичайний. Але в цьому випадку, я думаю, що ми могли б тут приймати одразу заалайнений Добре, слайс. дякую. І ще таке питання. Чи спостерігав ти проблеми з пам'яттю після того, як. Тобто, в тебе є оригінальний алгоритм, який працює серійно, і чи спостерігав ти якісь проблеми з роботи з пам'яттю, коли ти імплементував SIMD алгоритм?
Спостерігав, так, А звичайно. що саме було? Наприклад, до того, як я почав використовувати ітератори, я використовував просто цикл, відповідно, я йшов по індексу. Да, тобто брав поінтер на цей буфер і йшов, додавав до цього поінтера 32. І скажу чесно, був випадок, коли я просто вийшов за межі цього слайсу. Так, Ну, дякую. це, я думаю, буде саме така загальна помилка, коли ви використовуєте ось таку, наприклад, операцію, тут передається поінтер. І вам треба бути впевненими, що в цьому поінтері достатньо байтів. За цим поінтером ви овните, ваша структура даних, вона овнер цього масиву даних. Тут unsafe, да, територія, і вам треба в цьому бути переконаними. Бо інакше, воно завантажить, воно зробить це, але може цей слайс у вас тільки наполовину там зайнятий вашою інформацією, а інша частина якийсь гербач. Да? Ну, нічого не відбудеться, але ви отримуєте undefined behavior, ви отримуєте результат непередбачуваний, у вас буде скакати цей count. Ну, в цьому випадку. Можуть бути страшніші випадки, якщо для інших операцій. Да, дякую. А от уяви собі ситуацію, ти розробляєш код особливо на ноутбуку, а ноутбук не підтримує AVX 512, а ти хочеш цей код запускати на сервері. Чи є така можливість? Ну, звісно, тобто ви на ноутбуку компілюєте, але ви не зможете перевірити перформанс. Якщо знаєте, що ви робите, то відповідно можна написати код. Він буде працювати. Якщо він працює, то треба буде його скомпілювати вже на AVX 512 і перевірити там швидкість, де цей AVX 512 підтримується. Ну, більш того, наприклад, якщо ви скомпілюєте на AVX 512 і запустите на якомусь процесорі, в якому, наприклад, 12-го покоління, старому, в якому ще доступний AVX 512, не вимкнений, він за секунду прогріється, і цей код буде дуже повільний. Мгм. Якщо більш новий там чи десь в облаці, то він буде працювати, може, довше. Добре, дякую. Ну і останнє питання від аудиторії. Як найшвидше додавати багато Float64 або зробити добуток Float64, добуток векторів? Тобто, я думаю, що це два запитання. Так. Додати всі float 64. У нас 800 елементів, і з цим Rust дуже добре справиться за допомогою ітератора. Тобто у нас буде код виглядати приблизно так. У нас, наприклад, є якийсь слайс. F64. І ми отримаємо в кінці. Тобто, насправді це дуже просто. Iter sum. Цей код буде, я думаю, що ви не зможете написати оптимальніше. Ну, я б Він ще буде додав, що скомпільований. тут варто додати щось, наприклад, LTO і target architecture, target CPU. Так. Звичайно, вам треба, коли ви компілюєте, треба буде Rust Flex чи в Cargo прописати target CPU target. І також оптимізації всі, які можливі. Але з такими простими випадками не треба лізти в SIMD, да, тобто
Я не пам'ятаю, чи є в нього мул, можливо, нема. Там сказав, що можна зробити редюс або щось схоже. Да, Я б да. тобто тут я не впевнений, чи в цьому випадку дійсно буде хороший код. Це треба дивитися, тому що порядок операцій, додавання флотів залежить від він дає різні результати. Тобто, навпаки, тут, якщо ти будеш робити явний сімді, це може сильно пришвидшити код через те, що додавання компілятор не зможе зробити оптимальне додавання сам по собі. А, дійсно. Це може бути так. Я про це не подумав. От. Це І може бути, так. От Да. і Треба рекомендація, подивитися. що для кожної архітектури ця відповідь буде різною, і вам Так, завжди так. варто робити бенчмарки, і варто дивитися на асемблі код, який там дається. Це єдиний спосіб. Це золоті слова. Так. Так. От. Ще б я хотів задати таке питання: а як зробити, ну, тобто, я так розумію, що ти працюєш над HFT системами. Так. І там важливий latency. І як SIMD впливає на latency в порівнянні із не SIMD кодом? Ну, я можу сказати, що оскільки ці операції виконуються паралельно, то, по ідеї, latency повинна бути меншою. Тобто це теж треба все відповідно тестувати. SIMD-код в нас так чи інакше все одно буде використовуватись. Да? Тобто навіть якщо ми компілюємо, наш компайлер все одно зробить. Тут питання, який вихідний SIMD-код буде швидше? Ваш SIMD-код чи той, що зробить компайлер? Тому тут альтернативи у нас немає, але у процесора є модуль передбачення операцій. Він відповідно викладає у себе наперед, будує план, як він буде виконувати операції. І в нього є в кожному ядрі декілька юнітів обчислення. Тобто ми можемо виконувати синхронний код, і також паралельно будуть виконуватись там завантаження з пам'яті і відповідно якісь математичні операції SIMD. На кожному процесорі це буде по-різному, залежить все від архітектури, тобто треба дивитися. Така загальна відповідь. Ми прискорюємо обробку великих JSON-ів, відповідно, у нас latency дуже сильно зменшується. Це, мабуть, найбільший ефект нам дає у порівнянні з іншими оптимізаціями, оскільки це основне, що ми робимо. Да, добре, дякую. І напевно, це вже буде останнє питання. Чи можна зробити, чи може вже є готове рішення, щоб десеріалізувати файл, використовуючи SIMD? І чи є в цьому взагалі сенс? Десеріалізувати в що? Тобто тут питання, насправді є бібліотеки, які якщо мова йде про JSON, якщо вам потрібна вся інформація з JSON, да, я б використовував це от як таке правило. Якщо вам потрібно менше там 10% інформації з цього файлу, то ви можете спробувати. Якщо вам потрібна вся інформація, то краще використати, наприклад, SIM.JSON, той же, який парсить весь JSON. Якщо ви будете парсити, ця бібліотека, вона дуже добре написана. Якщо ви будете писати свій JSON-парсер на SIMD, то це, можна подивитися просто на SIM.JSON Crate. Він великий, тобто, і він вже дуже давно, в нього, відповідно, було багато ітерацій, тобто вам через все це прийдеться пройти. Просто питання десеріалізації, воно загальне, да?
Да, тобто, знову таки, на жаль, коли ми говоримо про оптимізації та про парсинг, ми не можемо дати настільки загальне питання. Тут, на жаль, треба Так. дивитися на конкретні ситуації, на конкретні задачі. Так. Це да. Добре, дякую. Це була чудова презентація, чудова відповідь, чудове питання. Дякую аудієнції за питання і хорошого. Дуже дякую всім. Да, дуже дякую всім. Приєднуйтесь до наступних презентацій. Але ця у нас завершується. Дякую, Ігоре. Все.